Смачне навчання від шеф-кухарів Дніпропетровська. Для студентів кулінарного училища вони провели майстер-клас. Що готували та чого вчили? Далі у нашому матеріалі. Майстер-клас для студентів провела шеф-повар одного із дніпропетровських ресторанів. Тетяна Юрко приготувала фірмовий салат закладу «Квітень». Ця страва в меню вже 10 років. Їм настільки це полезно, що вони не можуть зробити зі своїми руками, вони можуть прочувствувати це і спробувати, звісно, на вкус. Тобто, поки ти не спробуєш, ти не поймеш, що ти робиш. Аби студенти краще зрозуміли, салат дали скуштувати. Майбутні кулінари Юлія та Ангеліна довго та прискіпливо вивчали його на смак та врешті вирішили – страва бездоганна. Блюдо, которое мы сегодня делали на мастер-классе, оно очень легкое, оно очень питательное и достаточно очень интересное сочетание продуктов. У нас на столиках находится бумажный голубь. Этот голубь символизирует мир, это наш главный символ, и мы хотим, чтобы это мероприятие принесло не только радостные эмоции, а способствовало в дальнейшем становлению и поддержанию мира в нашем государстве. А вже у вересні пройде ще один майстер-клас, цього разу для політологів. На зустріч запрошують усіх бажаючих. Ольга Сидоренко, Андрій Миронюк. Деталі.